Давай. Смотри. Здравствуйте. Здравствуйте. А чего вы одна ездите, во-первых? Экипаж так. Одна? Да. А причина порушена. А какая причина, что вы порушите правую дорожную руку? Да я порушил. А? Да я порушил. Что? Да я порушил. Ну вы напротив вулиці Перемоги до цього місця весь час порушили правую дорожную руку. В чому заключається порушення правої дорожньої руки? Ну, в темну пору доби треба користуватися ближнім світлофаром. Користуюсь. Ви користувалися? Так, я з поломкою їду на місце, на СТО. Ну, з поломкою, якщо їду з поломкою, то воно їде на аварійці, по-перше. По-друге, у вас є пропусковий маячок, у вас не було не вімкнено ні аварійки, ні пропускового маячка, це по-друге. А по-третє, з даною поломкою рухатись заборонено. Я розумію, ну я ж її не залишу на вулиці. Ну як це? А чого ви одна їздите? Ви не маєте права одна їздити. Ну, екіпаж такий у мене. А ви з якої роти можете представитися? Інспектор відділу поліції. Ну, поліції. Олесюк Марія Васильовна. А відділ поліції який відділ? Моніторинг. А, це ви ще з моніторингу така? Да. Це ви з моніторингу ще й порушуєте? Ну, бачите, так склалися обставини. А що, вона вас не працює? Ви мене працює, обманюєте? Їду, ставлю на нашу. Ні, на вас не працює, а ви можете повернути? Бо вам не можна керувати. О, бачите, на вас працює, ви просто мене обманюєте, ви розумієте? Я вас не обманюю, ну, як це, ну, вас працює? Воно. Як це заїдає? Ну, не ну, може бачите, заїдати. Таке. Тут працює, тут не працює. Ну, та ви поверніть, правильно, якщо ви не включаєте, то... Та я включаю, а ну, зараз, я зараз буду хлопцям... Ні, та виключіть, це ви зараз включили ДХО. Виключіть на світло. Це габарити. О, бачите, все прекрасно працює. Ви появилися і працює. А я появився і працюю. Бачите, то і поліція буде працювати, я зрозумів. Як ще раз у вас фамілія? Волосюк. Волосюк. Ну, добре, більш не порушуйте. Ну як це дякую? Відповідні рішення по вам будуть, по вашим діям прийняті. Всього найкращого.
смотрю, как паркуется наша полиция. Я, конечно, извиняюсь, а у вас права вообще есть водительское удостоверение? Есть? А можно было бы его увидеть? Потому что, как бы, по мне, как бы, вы его недавно только получили, наверное, да? Вы его давно получили? А скажите, вот вы нормально припарковались на данный момент? Не, ну скажите, вот вы нормально вообще припарковались? Вот как по вашему мнению, вот, ну, если я вот вижу раз, два, три, четыре, свободных мест, но вы стали как-то вообще не так вот понятно. Вот это намочит, Куда? Хотел бы показать, ребята, что здесь находится кирпич, под который ехать нельзя. Вот откуда поехала только что вот эта полицейская. Смотрите, вы опять нарушили. Вы стали на место для инвалидов. А? Так вы у вас есть, вы могли бы показать свои водительские удостоверения? Вы при мне нарушили уже 5 пунктов правила. Могли бы мне показать? И удостоверение, пожалуйста, свое еще. Удостоверение. Волощук Мария Васильевна. Да. Подожди, не дочитал. Инспектор. Дайте я зайду тоже, пожалуйста. Чекайте, что, он заходит? Нет. В смысле нет? Да, я зайду, ты что? Ну, в смысле? Ты что?